Меморандум про співпрацю підписали очільник Укртрансбезпеки та ректор Житомирської політехніки. Дякую. Шановні друзі, це початок нашої роботи. Я дякую Віктору Валерійовичу, що прийняли мене в стінах вашого університету. Ми хочемо, щоб наша молодь могла і мала можливість сьогодні в країні бути залучена до державних органів виконавчої влади, так і місцевої, хто на своєму рівні відповідно робить відповідні речі. Тому ми оновлюємо постійну службу кожного року і залучаємо нових фахівців, молодих людей. А хтось, можливо, піде в бізнес, буде розвивати економіку, і один із стовпів економіки – це є транспорт. Бо сьогодні без транспорту практично нічого не може бути реально. Заберіть транспорт чи зупиніть його, зупиниться все життя країни. Тому архіважливо на сьогоднішній день мати класних фахівців. Перше, це дозволить нам отримати можливі нові місця проходження практики. Також ми отримаємо доступ до інформаційного ресурсу Укртрансбезпеки. Особливо важливе це питання стосовно відновлення дорожньої мережі України. І в цьому сенсі, значить, контроль за ваговим станом транспортних засобів – він найгостріше питання. І ми могли б долучитися до питання аналізу цієї ситуації і пошуку засобів ефективно вплинути на дотримання якраз режимів як руху транспортних засобів, безпеки транспортних засобів і, мабуть, в питаннях більш якісної підготовки фахівців. Тобто ми можемо вносити певні зміни в години навчального плану. В університеті створено міжнародний консорціум щодо виконання міжнародного проєкту «Erasmus+». Цей міжнародний консорціум включає представників багатьох країн. Кошторис даного проєкту – 172 тисячі євро. І в межах цього проєкту в університеті буде відкрито нову магістерську програму транспортні технології. Ми працюємо над питанням транспортної логістики. Також за кошти міжнародного проєкту буде створено спеціалізовану лабораторію. До цього ми працювали разом з містом щодо відеоспостереження і моніторингу безпосередньо безпеки руху транспортну в місті Житомирі. Це програма «Безпечне місто». Підключимося до існуючої вже програми, але з метою моделювання, саме безпосередньо і моделювання наслідків транспортного безпосередньо потоку в місті, ми будемо використовувати сучасне саме програмне забезпечення. В межах міжнародного проєкту буде створена сучасна лабораторія саме з транспортних технологій, де за кошти Європейського Союзу ми придбаємо відповідне обладнання, вже відбулися і тендери. Олександра Давидова, Ніна Томчук, телеканал СК1.